А зараз ми будемо спілкуватися з нашою миколаївською групою. Так, хлопці? Так. Вітаємо вас в нашій студії. Гурт «Скальп Конкістадора», так? Да, так. Да. Дуже така цікава, незвичайна, нестандартна назва «Скальп Конкістадора». Ну, давайте будемо вирішувати, хто з вас тут конкістадор і чий скальп, хто з кого зняв. Тож, доброго ранку. Доброго ранку. У нас в студії Колесніченко Євгеній. Це той, хто тримає в руках гітару, так? Положевець Едуард, вокаліст групи, та Положевець Давид, ударні. Отож, логічно, що перше питання – назва. Да, чому що така далі? Назва що і назва? Як утворився ваш гурт? Ну, назва насправді дуже складна, і ми часто стикаємося з тим, що ну, ведучим концерту тяжко промовити цю назву, і деякі кажуть, що вибачте, але мої там лінгвістичні здібності не дають мені змогу назвати цей гурт. І тому ми зазвичай кажемо самі свою назву. І вона отрималась так, що ми дуже довго шукали щось таке не схоже на інші гурти і особливе щось. І тому я хотів зв'язати це з індіанцями, там щось таке. І барабанщик наш запропонував назву, щоб було слово «конкістадори», а я чомусь, скальп мені хотілося. І так ми об'єднили ці два слова. Тобто один був за індіанців, другий за конкістадори, і вирішили на чомусь. Ну, ще у нас просто пісні є такі. В такому шаман, тобто такі стилі, там різні вони. Останні з «Могікан». Тобто, на таку тематику. І ми зіграємо сьогодні в студії також вам пісню, яку ми називаємо в нашому стилі «Скальп Конкістадора». А як давно утворився ваш гурт? У 2011 році. Тобто, і ми спочатку грали довго пісні, не довго, буквально роки два, напевно. Так, ми грали на російській мові, і ми хотіли дуже попасти на фестиваль «Червона рута», який проходить відбірочні в Миколаїві, а потім в Києві. І так сталося, що я почав писати пісні на українській мові, і про російську ми взагалі забули. Ну це не пов'язано там з останніми подіями, просто так нам хотілося приймати участь тільки в цьому конкурсі. І, на жаль, ми в конкурсі перемоги не здобули, але ці пісні продовжуємо писати на українській мові. Так, у нас зараз вже багато пісень, і в цьому році ми записали свій перший сингл, називається пісня «Шаблони». Ми також і сьогодні виконаємо в студії. Тобто ви вже, так і вже можна сказати, вже такий колектив вже створився 4 роки тому, так. І вже і всі ті, хто його починав, всі учасники присутні. Гаразд, хлопці, давайте ви нам щось зіграєте. Добре. Перша пісня називається «Чекатиму на тебе». Такие живчики,
Це дуже така жива пісня. Насправді, пісня ця, вона в більшому форматі, ми трошки її скоротили, тому що ми завжди граємо живим звуком, і у нас там електрогітари, тобто барабан, бас, соло, так. Тобто ми це все прибрали і залишили чисто текст і акомпанемент. Скажіть, будь ласка, хлопці, на яких фестивалях ви вже виступали, на яких хочете виступати, проміж Червоної Рути? Щось є, рок-фестивалі, де ви їздите, де вас можна почути? От останній фестиваль, це був «Вище небо» називається. До речі, завдяки ньому нас і сюди запросили, тобто після того, як ми там відіграли. Дуже крутий фестиваль, нам сподобалось, такий open air, тобто на відкритому повітрі, палатки, тобто дуже багато молоді, дуже багато людей було, і всім сподобалось, як відзиви були, були добрі відзиви про наш виступ, тобто ми грали панк-рок, і ми були єдиний гурт в такому стилі на цьому фестивалі, тому дуже добре все пройшло, і нам сподобалося, тобто і організація, і я дуже люблю такий відпочинок активний, тобто там можна прийти було з палатками, тобто круто було, правда. Хлопці, ви чи самі вчилися грати на цих інструментах, чи ви щось закінчували, чи навчаєтесь десь у навчальних закладах музичних? Спочатку ось двоє. Вони самі не починали, потім я і наш басіст приєдналися. Тобто, так утрималося, що ми з Давідом однокласники, і Олександр з Едіком теж, вони разом вчилися в школі. І ми починали, тобто у нас був навіть такий кастинг в школі, тобто я почав грати на гітарі, і у нас з'явилися там якісь барабани старі, тобто і гітар декілька, і отак от кожного в коридорі, там не хочеш зі мною спробувати пограти. І так хлопці приходили, і ми починали грати, і були різні люди спочатку, а потім вони самі відсіялись, тобто ті, кому не сподобалось, буквально через тиждень вже ніхто не хотів, ті, хто залишилися, якби самі сильні. Тобто, а нам взагалі прогнозували, що ми там через місяць це все закинемо, але так займалися, тобто і... Тобто ви починали так, як Джеймс Хетфілд, фронтмен гурту Металіка, теж з шкільних таких записів, шкільного магнітофону. Тобто, а Металіка стала гуртом номер один у рок-світі. Може, вас таке чекає? Хлопці, а про написання пісень. Як часто у вас народжуються нові пісні і хто цим займається? Хто із вас більше? Хто що? Так, пісні пишу я. І насправді, тобто є такі пісні, які пишуться дійсно самі. Тобто я хочу сказати, що там взагалі всі музиканти кажуть, від мене там осініло мене, а я написав утром пісню. Насправді, таке буває, що ти прокидаєшся, дійсно пишеться пісня. Але інколи стається так, що ти просто приходиш і розумієш, у тебе там, наприклад, там записна книжка, і ти туди по декілька фраз там записуєш, а потім ти сідаєш, це все переглядаєш і розумієш, що тут деякі теми схожі між собою, починаєш їх з'єднувати, і отримується пісня. І я хочу сказати, що такі пісні тяжко відрізнити від тих, які написані самі, як кажуть. Тобто ти сідаєш і рука сама пише. Випадок такий, що ти за час до репетиції написав. Різні бувають ситуації. От, до речі, до репетиції. Всі ми знаємо, рок-гурти, репетиція – це така особова справа. Як проходить час у вас ці репетиції, є де вам це робити, чи десь у подвалі, чи десь у студії? Ми не миколаївська гурт, ми з області, наше село називається Новобогданівка, і там є будинок культури, і ми там займаємось. Тобто апаратуру ми самі збирали, тому що там взагалі нічого немає насправді. І все, що є, це все нам допомогли там односельчани, які були. І ми там репетируємо взагалі приблизно 3 рази на тиждень. Приблизно, тому що рідко бувають там такі ситуації, що хтось з учасників не може, але ми все одно збираємося, працюємо над якимись деталями. А взагалі у нас репетиції проходять дуже довго, тобто там по 5 годин, по 6, дійсно ми і всю ніч можемо грати, а інколи там за півгодини всі прийшли, пограли, зрозуміли, що сьогодні не йде, всі розходились додому. Молодці. А які у вас плани на майбутнє? Я ж переконана, що ви будете підтримувати свою групу. Так, ми дуже хочемо записати свій альбом, тому що пісні є, матеріал, тобто напрацьовується, у нас вже багато пісень, тобто хватило би і на 2 альбоми, але це все потрібні якісь кошти, щоб починати з цього. І от головна моя ціль – це те, що потрібно записати альбом, тобто перший дебютний. Тому що один запис ми зробили, і вже завдяки цьому запису ми можемо в соціальних мережах, тобто ми виклали його, і коли люди запитують, а що ви граєте, ми можемо їм раз меседж скинули, вони послухали нашу пісню, і все. Гаразд, розмовляти можна дуже довго, але один раз краще почути. Так, до речі, наш сингл 2015 року – пісня «Шаблони». Я випив кави без цукру, оцей так несолодкий день.
чому так мало постійно часу і так багато дешевих ідей, людей, що втрачають, знаходять, що впадають, підводяться знов. Серед порожніх розмов, умов, де стали шаблони старих газет. Я так хочу позбутися цих тенет-тенет. Де стали шаблони старих газет. Я так хочу позбутися цих тенет-тенет. Я вип'ю кави без цукру та, мабуть, краще вина. Навіяна думка, телебачення, де нас нема. Нема, та можливо, ніколи не буде. Друг чи ворог, той, хто забуде. Дістали шаблони старих газет. Я так хочу позбутися цих тенет-тенет. Дістали шаблони старих газет. Я так хочу позбутися цих тенет-тенет. Дістали шаблони старих газет. Я так хочу позбутися цих тенет. Отже, про життя без шаблонів заспівав нам сьогодні гурт «Скальп Конкістадору». Дякую вам, що завітали до нашої студії. Бажаємо вам всього самого найкращого.